Стрілянина у військовій частині на Житомирщині офіцер під час служби поцілив у чергового. Обставини зараз з'ясовує військова прокуратура. У частині запевняють, жодних конфліктів між військовими не було. Тому підозрюють, що стрілянина стала через необережність. В якому стані поранений, з'ясовувала Олена Кузнєцова. Саме у цій військовій частині о 10-й ранку пролунало два постріли. Здійснив їх молодший лейтенант, який після добового чергування здавав зброю. Як це сталося у військовій частині, коментувати відмовляються. Повідомлено, що зйомки не буде. У військовій прокуратурі пояснюють, постріли пролунали через те, що молодший лейтенант порушив правила поводження зі зброєю. Виняв особисто зброю. Пістолет Макарова, який за ним був закріплений, знаходиться у нього під час чергування, та здійснив несанкціонований постріл. Він не зрозумів, що трапилось, розвернувся, після цього вибіжав черговий по частини, і він з переляку зробив ще один постріл. І в подальшому пуля потрапила до лівого стегна. Поранений майор зараз у цьому шпиталі. Лікарі від офіційних коментарів відмовляються. Не на камеру кажуть, стан військовослужбовця задовільний. Куля поранила йому ногу і пройшла наскрізь через стегно. Стрілянину кваліфікують як необережне поводження зі зброєю. Адже жодної ворожнечі між 23-річним молодшим лейтенантом та 37-річним майором не було. Як і потерпіли, так і потенціальні підозрювані, вони не знаходили стані алкогольного сп'яніння, і будь-яких конфліктів у них не було. У зв'язку з цим ми кваліфікуємо дії як вчинено з умовах необережності. Військова прокуратура, яка веде слідство, вирішила не відсторонювати молодшого лейтенанта від служби. За порушення правил поводження зі зброєю йому світить до 3 років позбавлення волі. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, Спецкор, 2+2.